«Сідайте, будь ласка», – сказав він і рушив у кінець вагону. Діти вирішили, що мінятимуться після кожної станції. Жінки прикрили очі, а мене осінило. Гарненька висловила глибоку істину, про яку я забула. З порожнього і Соломон не налє. Ти можеш отримати тільки те, що він має. Якщо мав, то має. Якщо має, то дає. А якщо ніколи не мав, чи мав мій екс те, чого я від нього хотіла? А хотіла ж я небагато, щоб любив мене доскону. А взагалі, якщо конкретна жінка раптом хоче ніжності, ні сіло, ні впало, турботи, а не дай Боже близькості і інтимності, і звідки хтось може знати, що це означає, отак раптом, без попередження, без оголошення певного договору, в якому нічого не було про такі забаганки. Я все зрозуміла. Адже Кшись, ну не знаю, чи тут я не перебільшую, навіть розмовляє зі своєю дружиною. Я теж хотіла, щоб екс був зі мною милим. А звідки ж він мав знати, що значить бути милим? Він був милим, бо ж і голосу не підвищив, і з годинку вдома посидів, поки не подався до Йолі. Я збагнула, чому екс без перестанку казав: «Чого ти від мене хочеш?» Він почувався в облозі і правильно зробив, що звалив. Бо ж я хотіла, щоб він пам'ятав про іменини, не забував про прелюдію і навіть розмовляв зі мною. І це взагалі не була його провина, лише моя. Якщо хтось зв'язується з неандертальцем, то чому він мусить займатися з тобою вечорами зарубіжною літературою? Адже моєму ексові це не зробилося раптово. Він завжди озирався на жінок. Тільки раніше я не брала цього до відома. Ну і номер. Як мені могла спасти на думку ідея, щоб мужик дав мені те, чого немає? На щастя, у цьому світі існують чоловіки, які мають що дати. Наприклад, Гірик. Тепер я звертатиму на це увагу до того, а не після. Отже, ніжності варто сподіватися від ніжного чоловіка. Сексу від чоловіка, який полюбляє секс із нами. Розмов від балакучого. Дружби від дружнього, а не від того, котрий ще з мамусею стосунки не владнав, хоч у нього вже сороківка на носі. Поваги від того, хто поважає жінок. Грошей від багатого і так далі. Отакі от істини почула я одного прекрасного дня в електриці. І, можливо, я, не знаю, чи не заходжу в цьому задалеко, але, може, і чоловіки думають так само. Може, треба мати багато, бо з'явиться суб'єкт, який вимагатиме значно більше, ніж щоденний обід. Адже дива трапляються на кожному кроці. Чого може хотіти Гірик? Гаразд, відзавтра не курю і почну дбати про себе. Курю, але курю тільки тому, що в мене страшенно болить зуб. Мабуть, через те, що я без перестанку думала про Йолині зуби. Але більше не буду. Зуб, зуб, зуб. Приходить Уля і дає мені якусь таблетку, яка мусить допомогти. Зуб росте. Приймаю дві. Зуб далі росте. Він вже великий, як дерево. Господи Боже, я обіцяю, що більше ніколи не зволікатиму з візитами до зубного. Ходитиму кожні 3 місяці, але щоб перестало боліти. Зуб великий, як дім. Пополудні Уля дзвонить до свого зубного і вмовляє його прийняти мене. Їду до Варшави. У черзі взагалі немає людей. Одні лише великі болючі зуби. За вікнами зуби, на зубах малі зелені болючі зубчики. Я не витримаю. Витримаю. Мушу витримати. Чарівний дантист посміхається
Навіть очі його посміхаються. Він посміхається від вуха до вуха. Він ніжний якось не по-чоловічому. Садовить мене і посміхається. Я відкриваю рот, він посміхається. Робить укол, посміхається. Не болить. Яке полегшення. Антибіотик, повторний візит через 2 дні. Чудовий, усміхнений чолов'яга. Потім він виписує рахунок. Нічого дивного, що він такий радісний. Ніколи більше до нього не прийду. Кину курити з понеділка. Мицик не повернулась. Я зовсім самотня. Вже немає м'яких лапок, які топталися по м'яких речах. Уже не топчуть вони ніжно Бориса, так щоб він міг удати, ніби не бачить і не відчуває. І по мені також уже не топчуться. М'які животи дуже вигідні, з котячого погляду, звісно. Зараз не топчеться з таким задоволенням і спить із Тосею. Отож, недавно здійнялася буря, а я сиджу самотня, і вимкнули струм. Борис заховався у ванні, а мені нема де сховатись. Тося спить, а я боюся. Я страшенно нещаслива. Блискавки луплять, мабуть, просто в мій дім. Все трясеться, у кожного є хтось, тільки я одна самотня. І коли я вже зовсім почулася нещасною, у двері від тераси постукалась Уля. Змокла зі свічкою. О, Господи, як добре, що я не самотня. Ми запалили свічку останнім сірником і, вслухаючись у дощ, який хотів пробити бляшаний дах, повільно цмулили вино. Блискавки гатили одразу ж за величезним дубом. Лише коли з ванної долинуло скавчання Бориса, я вирішила зібрати всіх тваринок у нас. Я тихенько війшла до кімнати. Тосі покликала: «Киць-киць!» «Зараз у тебе. В мене його немає», – сказала крізь сон Тося. Я відчинила двері на терасу. Небо боролося з землею, вода лилася безперервним потоком, а я кричала в ніч: «Зараз, зараз!» «Господи, тільки б останній мій котик не пропав!» Уля стала біля мене. «Коли вщухне дощ, пошукаємо його!» Буря шаленіла до першої ночі. Свічка догоріла і згасла. Ніч далі була паркою і гарячою. Мені здавалося, що крізь приглушений і віддалений грім я чую печальний котячий плач. Ніч виглядала загрозливо. Краплі глухо падали з дерев, удалині гарчало небо. «Я йду шукати зараза. Я піду з тобою, тільки забіжу на секунду додому». Ми вийшли в туман, який почав підійматися від землі. Уля звернула в бік свого темного дому. Величезне біле полотно стелилося на висоті наших колін. Кожна впала крапля вселяла в мене страх. Хмари зникли. Заяснів місяць, від туманного полотна у цьому місячному світлі стигла в жилах кров. Я зупинилася під старим дубом. Бідний, змоклий зараз печально плакав, притулившись до стовбура. Я почула за спиною шелест. Заціпеніла, а потім повільно озирнулась. За спиною стояла Уля. В руці вона тримала незапалену свічку. «Я не маю сірників, але разом все-таки якось веселіше», – сказала вона. У мене аж ноги підігнулись. Бо, можливо, саме цього в житті і потрібно. Аби хтось біля тебе був, навіть коли шукаєш вночі маленького загубленого котика, навіть коли не запалюється свічка. Я повернулася додому. Зараз вчепився мені кігтями в шию і отак, притулившись, сидів. У кухні за шавкою шолопає мишка, яку Мицик колись принесла додому і запустила під шавку. Тося її підгодовує. Мицика немає, вже не повернеться. Але я вперше усвідомила, що все-таки я маю людину, яка з незапаленою свічкою йде зі мною в ніч.
як я могла вважати себе самотньою. Тося закохалась. О, Господи, що це буде? Я ціпенію від самої лише думки про це. Приїхала мама. Тося сказала, що не сидітиме з нами, бо йде на побачення, бо вона закохалась. Мама заціпеніла і сказала: «О, Господи!» Не розумію. Починається найкращий період її життя, а моя мама лише жахається. Я намагаюся її якось підбадьорити і кажу: «Не переймайся, від першої любові до сексу досить довгий шлях». «Чому ти говориш про секс? Моя мама зблідла». «Е, ні, так більше не буде, бо ж я вже доросла. Послухай, – кажу я сміливо, – я знаю, що ти вважаєш секс заняттям не для людей. Не розповідай дурниць, хто це тобі сказав. Я ж знаю, хто мене виховував. Я тільки хотіла сказати, що секс не для дітей. Це я й сама знаю». Але від побачення 16-річної дівчини до сексу, можливо, не так уже й близько. Хоча, з другого боку, якщо проглянути журнали для неповнолітніх, я вважаю, виправляється моя мама, що секс – заняття для дорослих. Це вже краще. «Деяких дорослих», – додає вона за якусь мить. Цікаво, яких? І все-таки Блакитний написав: «Дорога редакція, а точніше пані Юдито, ви допомогли мені у стількох справах, що я не вагаюся написати ще раз. Оскільки я сам веду господарство, то багато в чому, хоч це може видатися смішним, я безпорадний. Я не знаю, як вивести плями від іржі. Моя куртка після того, як я її поклав у воду, не приховую, що вона пролежала у тазику 2 дні, має плями навколо металевих кнопок. Якби ви, пані Юдито, могли написати мені, що з цим робити, то врятували б не лише мою куртку, а й честь самотнього чоловіка. Постскриптум. Вельми приємна весна за моїми вікнами. А що у вас? Мені бракує ваших безцінних порад. Тепер рідко зустрінеш жінок, які в кожній ситуації знають, як учинити». Я його не люблю, адже я відмовилася від банального єхидства. Але чоловіки ніколи не здатні оцінити цю жертву. «Шановний пане, у наш час проблему плям від іржі розв'язати дуже просто. По-перше, у будь-яких госптоварах або відділі побутової хімії ви можете купити засіб для видалення іржі, тобто рідину для відбілювання, але від іржі. Домашнім способом можна позбутись іржі таким чином. Зволожуємо тканину навколо плями водою, під пляму підкладаємо лігнін, пляму легко протираємо тампоном, насиченим теплим 10% розчином лимонної кислоти, ретельно промиваємо чистою водою, на жаль, цей спосіб іноді підводить із кольоровими тканинами. Лимонна кислота може, хоч і не обов'язково, подіяти як знебарвлювач. З повагою від імені редакції». Нічого приємного він уже від мене не почує. Чому в таку гарну погоду я маю сидіти за комп'ютером? «Дорога редакція, моя подружка не їсть. Я хочу їй допомогти, але не можу, бо вона вважає себе надто товстою. Насправді вона страшенно худа, а родина з неї сміється, брат називає її скелетом, батьки насміхаються. Я знаю, що вона ховає їжу і потім її викидає, а якось вона в мене виблювала, коли мама подала нам обід. Вона вдає, що бере, наприклад, вечерю до своєї кімнати, а потім викидає. Чи це бува не анорексія?» «Я не викидаю, але мене ніхто не назве скелетом, на жаль». «Дорога Кароліно,
звернися до психолога в Лодзі, який міг би тобі терміново допомогти. З твого листа випливає, що, на жаль, ти маєш рацію. У твоєї подружки проблеми – голодування і надавання надмірного значення своєму вигляду. Найкращий шлях до анорексії, яка є не хворобою схудення, а проявом серйозних внутрішніх конфліктів. Можливо, вона компенсує почуття нижчості. Їй точно потрібна потужна доза самовпевненості та підтримки, але сумніваюся, чи ти сама їй зможеш допомогти. Сподіваюся, що ти сконтактуєшся з психологом, і ви разом вирішите, яка підтримка була б найкращою для Евеліни. Анорексія – загрозлива хвороба. Статистика свідчить, що в 10% випадків вона закінчується смертю. В анорексії принцип «їм, аби жити» змінюється на хворобливе «живу, аби не їсти». Якщо навіть гормональні проблеми не стримують твою подружку, то це може стати дуже небезпечним. Тут дуже потрібна мудра допомога, але у лікуванні або запобіганні анорексії повинна взяти участь уся родина. Нагадування, висміювання, набридання і злостивість щодо особи, яка прагне бути щоразу худішою, не принесуть жодного результату. Проблема під час анорексії полягає ще й у тому, що ці особи сприймають себе неадекватно. Підтримка і розуміння можуть дати ефект. Я рада, що ти написала, і сподіваюся, що ти звернешся по допомогу до професіонала. Це може стати першим кроком, який дасть твоїй подружці відчуття безпеки і поверне її до нормального життя. З повагою від імені редакції. Щойно прийшла Тося, просвітлена, окрилена, закохана. Боже, в мене мороз по шкірі. Я встаю з-за комп'ютера і подаю обід. «Я не буду, бо хочу схуднути», – повідомляє вона і накладає собі на тарілку тільки трішечки салату. «В моєму власному домі завелась аноректичка, а я й не звернула на це увагу». «Ти здуріла?» – кричу я. «Хочеш довести себе до критичного стану? Поглянь на себе. Якщо ти перестанеш їсти, то виглядатимеш як скелет». Усі сміятимуться з тебе. Ти не матимеш ані грудей, ані місячних. Гормональні розлади можуть довести й до раку. Мною аж трусить. Де були мої очі, що я не помітила під своїм носом таку проблему? Я піду поїм до себе. Зараз я не здатна нічого проковтнути. Ти мене рознервувала. Тося підводиться і бере тарілку із жалюгідними залишками салату на кухню. Якусь мить вона там возиться і повертається до своєї кімнати. Ну так, адже з цього все і починається. Їй здається, що вона товста, в неї вже викривлений погляд на себе. Я не можу цього допустити. Стукаю до її кімнати і заходжу. Все набагато гірше, ніж я думала. Перед Тосою поруч із салатом лежать дві скибки хліба, консервована паприка, яблуко, банан і гомогенізований сирок із родзинками. Потім вона все це виблює. А звідси тільки крок до зневоднення організму. Але я мушу взяти себе в руки. Я повинна їй допомогти. Можливо, вона почувається обділеною любов'ю. Я сідаю на тапчан. «Я мушу з тобою поговорити», – починаю я. «Можливо, я не найкраща матір, але я дуже тебе люблю і вважаю, що ти чудова людина. І ти не мусиш не їсти, щоб я тебе сильніше любила. Звісно, все одно, як ти виглядатимеш, я тебе і так не перестану». Вона дивиться на мене уважно, надто уважно. «Отож бо й воно», перебиває мене з гіркотою Тося. «Навіть тобі байдуже, як я виглядаю. Невже ти не бачиш, що я мушу скинути принаймні 3 кілограми? Я не влізаю в штани, які в мене з січня, а ти мене ще дратуєш, і я не можу спокійно поїсти. Під час обіду
мусить бути спокій. Я виходжу, повертаюся до комп'ютера. Не знаю, що робити. Я повинна сконтактуватися з якимось психологом. Тося йде до ванної. Вона, напевно, блюватиме. Я підкрадаюся до дверей і підслуховую. Тиша. І коли Тося відчиняє двері, то налітає просто на мене. Я хапаюся на живіт і вдаю, що мені дуже боляче. Вона здивовано дивиться на мене. «Ти погано почуваєшся?» Я щось белькочу і зачиняю за собою двері. «Виблювала?» «Здається, ні». Я нічого не відчуваю, зрештою, у ванні вона була недовго. Але хворі на булімію є спритними. Наприклад, принцеса Діана. Ніхто ні про що не знав. Як вона скінчила? В результаті я йду до холодильника і також беру гомогенізований сирок із родзинками. Дивлюся на упаковку. Якщо там нема калорій, я мушу втрутитись. На щастя, це нормальний жирний сирок, смачнючий. Можливо, Тося все-таки не хвора на булімію. Чому Гірик нині не задзвонив? Рівень ендорфіну. Вчора я повернулася з редакції, а тут дім відчинений навстіж. Граблі відкинуті вбік. Колодка на брамі зачинена. Заходжу додому. Борис, мабуть, знову хотів вийти. Аж раптом несподіванка. На столі лежать 20 злотих і записка. «Пані Юдко», ненавиджу свого імені і зменшувальних форм від нього, «нам треба було задзвонити, а нам сказали, що тут є телефон», то ми ввійшли і задзвонили, і залишаємо ці гроші, бо в нас зіпсувалася машина під Бидгощем, і ми мусили щось робити. Не маю зеленого поняття, хто дзвонив з мого телефону. Ніхто з найближчих сусідів не зізнається. З Бориса я не можу видушити ані слова. Я почуваюся безнадійно. Можливо, це бронхіт. Але ж я не піду до лікаря, який знаходиться так далеко. Ніхто про мене не пам'ятає, ніхто мені не допоможе. Якби я мешкала в Агнєшки і Гжеська, вони би мною заопікувались. І малолітня племінниця зайшла б до мене, і малий фізкультурник був би вдома, і хтось би мені зробив чаю, а так я мушу спуститися Тося на шкільні екскурсії у Кракові. В домі холодно, я роблю собі смачні канапки. Як шкода, що коли я хвора, мені так смакує їжа. Я знову лягаю в ліжко. Сьогодні я влаштую собі телевізійний бенкет. Це вже переходить усі межі. Мене не обурює факт, що впродовж 40 хвилин якийсь приємний чоловік пропонував одній жінці, щоб вона все-таки вибрала те, що лежить під циліндром, а не те, що у скринці, та ще й гроші їй за це давав. І що я подивилася телевікторину? Ні, я розумію, така розвага може бути корисною для якоїсь клітини в мозку, якщо ця клітина там є. Мене не дратують новини, де вкотре показують, що в Познані вбили одного мафіозі. Ні, це не корисно, але, наскільки можу здогадатися, комерційна інформація. На всіх каналах уже всьоме. Мене не зачіпає серіал «Розслабся, Марія», бо такий самий із зовсім іншою назвою, який завжди закінчується в ту мить, коли чорнявий чоловік із чудовою щетиною і ледь відкритим торсом, на якому темніє сексуальний кущик волосся, збирається поцілувати вродливу жінку в довгій сукні із розстібнутим верхнім гудзиком і видно розкішну ямку між грудьми, а все це знімає одна статична камера, і тоді двері прочиняються і йдуть титри. Ні, чого це мені з тієї причини сердитись? Минулого тижня було те саме у 658-й серії. Волосся, волосся, волосся.
Я не бунтую проти сухих кінчиків, яким збираюся сказати рішуче «ні». Можливо, це якось пов'язано з тим, що я не одружена. Я не маю нічого проти того, що без перестанку якась жінка приносить якомусь чоловікові каву в ліжко. Це її справа. А за кадром хтось сумно співає, що так варто починати день. Ні, нехай так Йоля починає день. Я маю на цю тему іншу думку. Мене не дратують тампони, які я повинна використовувати і використовувати, поки не матиму змоги переодягатись і переодягатись. Не доводять мене до шалу пропозиції купити фантастичний порошок, щоб я могла прати і прати. Немов би мені більше нема чим зайнятись. Але чому, Господи Боже, я маю журитися тим, що знаходиться під колом мого унітаза? Чому? При столі? Зі смачнючими бутербродами? Чи хтось думає, що реклама якось впливає на таких жінок, як я? Що вона збільшує попит? Вона лише може викликати огиду до життя, особливо в такої хворої людини, як я, залишеної на призволяще, про яку ніхто не пам'ятає. Я могла би померти, і ніхто би про це не довідався, поки б я не розклалась і не почала смердіти. І до того ж у мене немає й найменшого снікерса, який би підвищив мені рівень ендорфіну в мозку і поліпшив самопочуття. Однієї маленької шоколадки, яка б мені, бодай, трішечки підсолодила життя, невеличкої, яку ховрашок загортає в папірчик. Нічого. Чому в мене так упав рівень ендорфінів, корисних невидимих часточок, які роблять життя приємним? Чому ніхто мені не принесе навіть однієї малесенької шоколадки? А все-таки це був дуже приємний день. Треба запам'ятати, що каже мій головний редактор: не хвали дня перед заходом сонця. Коли я так собі лежала і лежала, телебачення змушувало мене заглядати під коло унітазу, зателефонував граф, який є дуже милим ветеринаром і моїм дружком. Він без перестанку в когось закохується, тільки не в мене. Я покашляла йому у слухавку, і він одразу виніс вердикт: «Ого, а в тебе нічогенький такий бронхіт». Не минуло й години, як він приїхав із ліками. Він знає, які потрібні, бо у тварин також буває бронхіт. Він привіз мені у плетеному кошику, приготовлений ним самим, обід, гіркі, але корисні пігулки, апельсиновий сік, яйця, і запитав, чи його викликали для УЗН. Не вгадайте, що це таке. Це убивство з необхідності. Таке собі чоловіче ветеринарне скорочення. Воно означає, що якщо тваринку неможливо вилікувати, її вбивають. У нинішні часи УЗН користується більшість чоловіків, які міняють старих, тобто зрілих і гарних, жінок на пластикових барбі, з якими слід ніжно поводитись, бо з них може витекти силікон. Але граф зізнався, що він не присипляє жінок, які виглядають настільки жалюгідно. Це мене втішило. Я маю нагоду зробити порядок під колом мого унітаза. Звичайно ж, у майбутньому. Я кокетливо сказала, що вперше бачу графа з яйцями. Він наказав мені ковтнути в його присутності всі величезні таблетки, якими я мало не вдавилась. Потім він розчинив мені аспірин із вітаміном С і також наказав випити. Гидота! Потім він примусив мене з'їсти обід, кльоцки з м'ясом і салат із цикорією, який він привіз у банках. Цикорій був без приправ, я почулася чудово. Потім він наказав мені йти в ліжко і помив посуд. Я подумаю собі, чи не хворіти мені час від часу. Потім зателефонувала Уля і запитала, чому в мене зачинені вікна,
чи я ще жива. Граф поїхав, прийшла Уля і принесла мені дві цукерки, такі, як у телевізорі, вкриті кокосом, який я здерла потайки від неї, бо не люблю кокоса. Вона запитала, чи був у мене лікар. Коли довідалася, що був граф, то тільки зітхнула. Ну так, хто б тебе ще міг лікувати, як не ветеринар? Добре, що я хвора і не мушу нічого розуміти. Задзвонила моя мама і сильно занепокоїлась моєю хворобою, але я їй сказала, що в мене був лікар і все в порядку. Я не зізналась, що це лікар-ветеринар. Задзвонив мій тато, якому задзвонила моя мама, і сказала, що в мене був лікар, і сказав, що якби хтось попросив його поради, і так далі. Задзвонила моя мама і запитала, чи мені бува чогось не потрібно, бо вона може приїхати. Потім задзвонив тату, якому задзвонила моя мама, що, можливо, він приїде, і запитав, чи мені бува чогось не потрібно, то він передасть через маму, хоч якби я раніше попросила його поради, то він порадив би мені, і так далі. Потім я задзвонила до мами і сказала, щоб вона не приїздила, бо мною опікується Уля. Потім задзвонив тато, якому задзвонила мама, що все-таки вона не приїде, і сказав, що має для мене чай, печиво і каву, раз уже я хвора. І все це він принагідно мені передасть, бо був у Макро. Макро – дуже корисний магазин, у якому всі купують речі, про які б навіть не подумали в іншому магазині. І купують цих речей багато, гуртовими кількостями. Мій тато раз на якийсь час їде до Макро і купує там, наприклад, ящик горішків у меді, який потім протягом 2 років усім роздає. Або контейнер із чаями, який потім роздає. Або ящик із сирками, які продаються в його крамниці, тільки у крамниці він купив би по-розумному і мав би тоді 1 свіжий сирок. А так він має ящичок сирків, і кінцева дата їхнього використання неухильно з кожним днем наближається і залишається у відношенні обернено пропорційному до переробки цих сирків татусем. Коли мій брат приїздить з кінця світу, то йде з татусем до Макро і тоді теж купує собі за оптовими цінами. Наприклад, олівці. У паковці їх 100. Навіщо комусь 100 олівців? Я сіла за комп'ютер і працюю. Але сьогоднішня порція листів мене доконала. Невже в нас опублікували статтю про секс? Перший лист про пеніс. Дорога редакція, мені 15 років, але мій ереговий пеніс злегка відхиляється в лівий бік. Чи це не створить мені якісь проблеми в майбутньому? А звідки я можу знати? Обдзвонюю всіх друзів-чоловіків, запитуючи їх про пеніси. Матимуть мене за німфоманку. Але виявляється, що він може таки кривитися, як правило, кривиться. Ветеринар-граф запитує, а в якій штанині він його носить? А що я, ясновидець? Хіба це носять у штанині? Це ж треба. Ще в цьому віці можна довідатися про щось нове. Дорогий Губерте, щойно я провела серйозне опитування серед чоловіків, серед яких був лікар. Не напишу, що лікар-ветеринар. Пеніс може викривлюватись в один або другий бік. Якщо ти носиш його в лівій штанині, це може бути результатом одностороннього носіння або тиску, але не обов'язково. Тільки на еротичних картинках пеніси виглядають прямими. У більшості чоловіків вони відхиляються, і це не призводить до жодних проблем у сексуальному житті. Якщо ти дуже занепокоєний, за найближчої нагоди покажи його своєму лікареві-терапевту або попроси направлення до... Вже 3-й день нема жодних відомостей від Гірика. Не знаю, що сталося. Я щосекунди перевіряю електронну пошту і нічого. Ніхто не може додзвонитись, бо я не можу приєднатися, телефон і так зайнятий. Що ж це за дурість з цими емейлами? Кшись сказав, що о 4-й ранку нема жодних проблем з інтернетом.
Для мене вже краще нормальний листоноша в полудень. Можна подумати, що мені не вистачає листів. Дорога пані Юдито, ви відповіли на лист моєї подруги, а я також маю проблему. Отже, я знаю все про вагітність і т.д., бо навчаюсь у 3-му класі загальноосвітнього ліцею, хоч і досі цнотлива. Але мені хотілося б знати, чи точно не можна завагітніти, коли сидиш у хлопця на колінах, якщо він одягнутий у штани Лівайс. Це краще, ніж телебачення, ніж «Розслабся, Маріє», ніж «Вікторина про капелюшки». Я не розумію. Тобто, коли він має ті штани на собі, до того, як ти сідаєш, чи потім? Дорога Аню, якщо ви одягнені, вагітність вам не загрожує. Натомість, якщо в майбутньому ти спробуєш сісти на коліна голому хлопцеві і також будеш роздягнена, то я вмиваю руки. Ти ще маєш час розпочати статеве життя, і мене не дивує твоя несмілива дописка про те, що ти цнотлива. Це чудово. Натомість перед тим, як розпочати статеве життя, сконтактуйся з лікарем-гінекологом, який розповість тобі про безпечні для здоров'я засоби. Боже милий, а Тося на екскурсії. Ця дівчина Тосиного віку. Приїхала Тося з екскурсії. Не виглядає як аноректичка, але я можу помилятись, варто бути пильною. Ще з порогу повідомила, що зробить собі татуаж, бо це модно. Метелик на плечі. Я заціпеніла. Я крикнула, що тільки через мій труп. Що зробила Тося? Вона поглянула на мене і промовила. Моє тіло належить мені, і я можу робити з ним те, що захочу. Ваші діти вам не належать. Хтось колись чув подібні дурниці? І чого це вона порпається в моєму комп'ютері? Я ненавиджу це. Чому не чужа дочка робить собі татуаж? Чому, я запитую, не якась чужа дівчинка, яка хоче відрізнятися від інших і бути модною, завдає собі такої страшної шкоди? Дорога редакція, як мені вибити з дочиної голови татуаж? Вона каже, що є... Шановна пані, найважливіше переконати дочку в тому, що це прояв молодіжного бунту. В жодному разі не можна впадати в істерику з цього приводу. Правда полягає в тому, що її тіло належить їй. Я вас чудово розумію, але ви не маєте впливу на те, що робить із собою ваша дочка. Якщо вона добре вчиться і не створює проблем, татуаж не біда, на відміну від наркотиків. Важливо, аби вона зробила його собі у салоні, де її не покалічить, і де дотримуються норм чистоти і гігієни, а не підпільно. Ваш рішучий опір може лише утвердити її у своєму рішенні. Можливо, краще порозмовляти про наслідки, про мінливу моду, про те, що тіло росте і шкіра розтягується. Просто через 2 роки прекрасний сьогодні метелик може виглядати жахливо. З повагою від імені редакції. Я хочу мати нетатуйовану дитину. Найкраще в пелюшках. Задзвонив він, сумує. Тося відмовилася від татуажу. Господи, дякую тобі. Я виголосила кілька речень на підтримку, мовляв, чудово, що вона не піддається тиску групи, що я горда за неї, що вона вміє дбати про себе. Сьогодні Тося повернулася з Варшави. З кульчиком у носі. Рятуйте! Прийшла Уля. Вона приголомшена. Її молодша дочка має маленький, акуратненький татуаж на плечі. Я бачила. Цілком непогано виглядає, не те, що кульчик. Я ціпенію від самої думки, що буде, коли приїде моя мама. Моя мама задзвонила і запитала, що нового. Нічого, окрім татуажу. В Улі. І кульчика. В носі. У мене. Вдома. Весна.
Ну, на щастя, весна в розквіті, і тепер ми знову можемо з моєю Улею вести через паркан товариське життя, яке взимку сильно підупало. Тобто підупало біля паркану, бо в будинках воно приємно точилося впродовж загалом теплої цього року зими. Весна вилазить із землі й повітря, а ми з Улею обмінюємось біля паркану важливою інформацією і ділимося планами на майбутнє. Ось тут треба досіяти, а тут виполоти, а тут пересадити, а тут прибрати. Саме тоді до хвіртки підійшла наша третя сусідка, тримаючи в руках сухе, але вкорінене бадилля. Вона його точно несла в подарунок для Улі, бо зупинилась біля її хвіртки. Не скажу, що мене пересмикнуло від заздрості швидко і безповоротно, але мушу зізнатися, що сухе бадилля, яке гарно за якийсь час зацвіте рожевими квітами, я люблю понад усе. Однак я вчасно стрималась, отже я сердечно привіталась крізь сітку, душачи почуття в зародку. Поки сусідка встигла відповісти мені щось приємне, з будинку Улі долинув крик. Ми всі втрьох здригнулись, а вкорінене бадилля також здригнулося в сусідчиній руці. «Ти, ідіотка!» – долетіло до нас. «Сама ти, ідіотка!» – відповів причистий голос другої Улиної дочки. «Я казала тобі не чіпати мою помаду. Я не чіпала. Чіпала так само, як і мою блузку ти взяла без дозволу. Ти хамка тільки рази, тільки тому, що тобі купили, а мені ні!» Ми полегшено зітхнули. Це Улині дочки обмінювалися поглядами, а весна сприяла їхньому поширенню, бо й вікна вже відчинені, і голос лине далеко. Сусідка з бадиллям дивилася на Улю. Зробить вона щось чи ні? Уля не робила нічого. Вона не збиралася втручатись. Вона повернула своє спокійне обличчя в напрямку сусідки і сказала про бадилля. «Яке гарне! Що це?» «Не називай мене так!» – кричало через вікно. «Віддавай мою блузку, злодійко! Най стулипельку! А помади я не брала, я нічого не маю, мені нічого ніколи не дістається, тільки тобі, я ненавиджу тебе! Ти брала, бо сюди приходила, у такому бардаку розтелепо все може пропасти!» Уля ніжно гладила бадилля. «Ах, яке велике!» – захоплювалася вона. «Точно зацвіте цього року!» «Мамо!» – тепер з вікон долинав відчай. «Мамо, скажи їй, вона б'ється!» «Брехухо, ось тобі за це, мамо, це вона мене б'є!» Уля поклала бадилля коло плоту. «Вибачте мене, будь ласка, я зараз повернусь», – сказала вона і війшла в дім. В домі затихло. За якийсь час вона вийшла з тацею, трьома чашками чаю і поклала все це на пеньок біля плоту. Вона подала мені чашку через сітку. В домі було тихо, синичка співала десь у старому садку. Ми запитально дивилися на неї. «Чубилася», – сказала вона. «Ну і що?» – зацікавилися ми з сусідкою. Уля має фантастичне вміння залагоджувати конфлікти і не брати участі в них. Тут, вочевидь, вона щось зробила. Мені було дуже цікаво, що робиться в таких випадках, і на чий бік треба стати. На бік дочки, яку підозрює друга, чи на бік другої, бо якщо вона навіть узяла, то тому, що сама не має. Але взяла без дозволу, якщо вірити першій, цього не можна вибачити. Якщо вона не має, то є біднішою. Але навіть якщо вона почувається скривдженою, то не повинна вдаватися до лайки. З другого боку, якщо вона і вдається, то тому, що та перша також лається. Може, Уля виходила з того, котра з них першою почала битися. Ця проблема здалася мені того весняного дня захопливою. Чи ставитись однаково до обох так само любих дочок? Чи взагалі ставитися до них серйозно? Якщо стати, то на чий бік і чому? Потім я подумала про Тосю. Вона в мене одна, і я завжди на її боці, хоч іноді цього по мені не видно. А якби було дві? Так, як нас біля того плоту. Кому б я віддала бадилля, з якого за мить виростуть гарні кущі?
Ох, наша сусідка повинна була також подумати про мене. Хоча, з другого боку, бадилля може й не прийнятися, бо завелике, і до того ж воно може й не бути аж таким гарним. Але що зробила Уля? Вона просто війшла до кімнати, де щепились її доньки, і кожна з них кричала «Мамо», а потім сказала «Зараз же перестань бити мою дитину». І пішла робити чай. Бадилля перестало бути важливим для мене. Натомість Уля у весняний день показала мені всю мудрість доброї матері, спокій, терпіння, а також любов. Вона не мусила ставати на чийсь бік, будучи водночас на боці обох своїх дочок. Я з подивом дивилася на неї. Уля сягнула повадилля і сказала сусідці, «Страшенно тобі дякуємо, які ж вони будуть гарні. А Іся справді не має, що вдягнути. Поїду з нею завтра на закупи. Як вони чудесно зацвітуть». А сусідка сказала, «Ну, я саме так і подумала, щоб їх посадити на зміну. Одна з одного боку сітки, а друга з другого. Тоді й собаки не так понищать і гарно переплітатиметься між собою». Можете собі уявити, що я тоді відчула? Адже я вже давно не маленька заздрісна дівчинка. Навіть іноді я думаю, що в мене добрий характер. А тут такий провал. Така риса мого характеру. Як би мені деколи хотілося бути Улею, бо для неї найважливішою старшою дочкою є старша дочка, а найважливішою молодшою дочкою є дочка молодша. Тося зняла кульчика, бо в неї загноїлася дірка в носі. А ще вона розлюбила. Сподіваюся, що вона не матиме проблем під час нежиттю. Післязавтра повертається Гірик. Блакитний не написав. Чому ці чоловіки такі вразливі? Гірик не задзвонив. Я дзвонила до нього на мобілку, вимкнена. Не знаю, що діється. Не знаю, що діється. Не знаю, що діється, що діється. Я знала, що так буде. Підозрювала, відчувала це постійно. Все це було занадто гарним, аби бути справжнім. Я не знаю, що робити. Не можу знайти собі місця. Чому це безнадійне сонце світить, хоч він не дзвонить? Краще б уже лило. Я була в редакції. Лист від Блакитного. Дорога пані Юдито, я намагався скористатися вашою підказкою, висловленою аж надто чітко. Якщо я можу вам чимось допомогти в домашніх справах, і ось, будь ласка, я пишу, а ви сухо відповідаєте, як чужому. Може, трохи емпатії? Якщо це слово надто важке, нагадаю, за словником іншомовних слів «емпатія» – це чуттєве ототожнення себе з якоюсь особою і викликання в собі почуття, яке вона переживає. Тож, якби ви були здатні, бодай, на мінімальну емпатію, ви б не залишили мене на бобах. А може мені важко без ваших листів? А тепер принципове запитання. Чи володієте ви якоюсь інформацією про те, що могло б задовольнити жінку? Заздалегідь вдячний. Ой, Блакитний, в будь-якому разі не чоловік. Не створюй собі ілюзій. А я займуся цікавішим листом. Дорога пані, не знаю, чи це я ненормальна, чи світ навколо мене здурів. Не знаю, чому я маю у віці 28 років відмовлятися від мрії тільки через те, що мій хлопець вважає, ніби це химери. Ми разом уже 4 роки. Я пішла на поступки, коли він сказав, що ще не дозрів до одруження. Я не наполягаю, гадаю, це справа часу, але впродовж цих 4 років він жодного разу не згадав про мій день народження або іменини. Коли я сказала, що мені прикро,
Він у відповідь розізлився і відповів, що не любить примусу. Я не можу відсторонено сприймати те, що відбувається. Для мене подарунки є доказом пам'яті і почуттів. Він сміється з мене і каже, що мені потрібен лицар на білому коні і що це дитячість. Не знаю, чому мене переслідує таке нещастя, і коли воно перестане мене переслідувати. Не знаю, чим я завинила. Я ж насправді вже нікому не бажаю віспи, радію, що Тося буває в батька і що любить свого єдинокровного братика. Але такого сценарію я б не придумала і в найсміливіших мріях. Уля зупиняється сьогодні біля плоту і питає, чи я дивилася новини. Ні, новин я не дивлюсь, хіба що тоді, коли хвора. Я дивлюся фільми, документальні і про любов. Я не дивлюся різне лайно, хіба що тоді, коли хвора. Бачу, що Уля якась нерішуча біля того плоту. Я запитую, а в чому річ? Добре було б, якби ти подивилася сьогоднішні новини. Я прийду до тебе на панораму, каже Уля. Це так на неї не схоже, що я дзвоню до мами і запитую, що чути. Вона завжди дивиться новини. Тому вона б сказала, що я повинна подивитися новини, бо не тільки тому, що інтелігентні люди мусять дивитися новини. А хто мене змушував гуляти о 7:30 під час воєнного стану? Мама нічого не каже, тільки запитує про Тосю. З Тосою все в порядку. Уля приходить на панораму і несе із собою 2 коктейлі. Що відбувається? Починається панорама, Уля каже: «Пий». Я п'ю. І не маєш.